Ну, Валера, що ти мені розкажеш? Я розкажу, щоб не закріперили. Да? Розкажи щось смішне. Як пукну, блядь, ту вже. Да, Валер? Валера, Чого? розкажи якусь шутку. Ей, Вова, пиздану! А помниш, тоді я на качелях? Да-да-да. Тоже на Сяні був. Єбать, я не знав. Чуєш, скажи привіт, YouTube. О, блядь, попробуй щось зніми, я тебе оціню. Ну, скажи привіт, YouTube. А чого ти не говорив, коли я тебе засняв? Не знаю. Розкажи шутку.